Олександр і Яна – вартові правопорядку. Познайомилися під час навчання в Академії поліції. Ну, був звичайний день, ніхто, ну, не було як такого там перечуття, що ось моя майбутня дружина. Натомість були легкість у спілкуванні, а перші побачення були схожі на зустрічі з добрим другом. Та одного разу, повернувшись із нічного патрулювання, Олександр освідчився Яні. Оця людина – це моя. Мені другого не треба. Ну, от, я не знаю, як це передати словами. Просто було таке відчуття, що ось вона та сама, та, що мені треба. Яна гарна дружина? Да, да. Чим саме? Та в всіх планах вона, ну, молодець у всьому. Подружжя має не лише спільну роботу, але й хобі. Рибалка – це, ну, просто кохання з першого, скажімо так, з першої поїздки. А ось для цієї пари сумчан доленосною стала поїздка у тролейбусі номер 283. Ми познайомилися випадково, я їхала з мамою на учобу, а Ігор передавав за проїзд. І він мене нечайно штовхнув, зацепив і просив пробачення, ми почали спілкуватися, а через деякий час він мене в соцмережах знайшов. Знайшов і вже не відпустив. Плід їхнього кохання – шестирічна донька. Щоб бути поруч із рідною родиною, Ігор останніх 3 місяці стажувався як водій тролейбуса. Я пішов на водія телекабінника. Але ви розумієте, це відстань. Моє серце тут, душа тут, а тіло там. Це, ми скажемо, можна так, маленький мой талісманчик. Так само дочечка теж. Ігор зізнається, після трудових буднів інколи не вистачає часу і сил на довгі розмови. Так що ми додому приходимо і ми, ну, як би сказати, не дуже ми там напрягаємося. Тобто ми вдома, у нас розрядика. Домашня ідилія панує у родині Радіонових, хоча за зізнанням подружжя, на початку стосунків все було не так безхмарно. Тоді у мене був досить тяжкий період в житті, мені не було де там жити, ми десь перебивалися зйомним квартирам і взагалі пережили багато чого, і це нас якось, можна сказати так, ще більше об'єднало. Були перерви між репетиціями, де ми сиділи в гримерці, там і грали в пили чай, грали в морський бій. Моє прізвище було Лобачова, він Радіонов, і він називав мене ласкаво Лобачовисько, а я його Радіоновище. Рідною домівкою для подружжя вже багато років є театр для дітей та юнацтва, але пристрасті між закоханими вирували цілком дорослі. На самому початку я відчувала ревнощі. Так, була молода, дурна. Вважається, що з роками шлюб міцніше, а люди, що мають стабільні відносини, менше піддаються депресіям. 3 сумських пари, які знайшли своє кохання завдяки обраним професіям, мають свої рецепти щасливого подружнього життя. Кохати одне одного, треба довіряти одне одному і допомагати. І не боятись труднощів, так. Тому що труднощі вони були і будуть, якби, і треба їх якось переживати вдвох. Хочеш водителям, я підтримую, значить, йдемо водителям. Якісь домашні проблеми, ми теж друг друга підтримуємо, спілкуємося разом. Є спілкування, значить, є якесь понімання. Я хочу сказати, секрет строїться на довірі друг до друга. Щоб не було ні обманів, нічого. І саме головне, я вважаю, що щоб ніхто в сім'ю ніколи не влазив. Якщо людина вже визначила, що для неї на першому місці, якщо це сім'я, то це сім'я. І дорожить цим, цінить це все, і все буде нормально. Анна Світлична, Олексій Туча, Діана Писенка, Руслан Павлов, Володимир Сурков, Андрій Чишенко, АТВ.